своєму стані. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, і твоя стернова промовляє слова, це ось мій сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, це вже моя. Життя – це ти вже зміг, його стане на всіх, його визначить всім, всім коханням моїм, тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному спортовані місто. Хай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не говорячи вже про смерть. А зараз я розповім тобі, як визначався з дияволом. Діявол Марія, керується єдиним правом. Він водить тобі під шкіру мед і олово. Він пришиває тобі до тіла своє серце і голову. Ходи тепер з його головою, дивися його очима. Ходи тепер сонце в небі, думай, у чому причина. Все одно нічого не зрозумієш, нічого не обіймаєш. Залишися з тим, у що віриш, це то і з тим, що маєш. Діявол Марія, чорний кравець із бронза. Легені йому залито вогонь, очах йому дане бронза, шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину, влаштовує перестрілки і вуличну різанину, приводить до себе мечі золотих китаях, хопить за дорозі їхні тіла на рах, вкладає тобі на руку пакунки і ранкову пресу, просить віднести, записує на шпалерах адресу, і я, Марія, розносив справи ці передачі, ці невагомі згорби, ці конверти гарячі, зношував серце під улюбленою футболкою, пробував собі шкіру його циганською волкою. Але мене завжди рятувала твоя увага. Тримала твоєю любові липнева спрага. Боронили твої дерева, що снігом покрилися. Наповнювала тепло, родом твоїх кирилиця. Діявол Марія не знає, що має робити з нами, з нашими голосами, з нашими снами. Він має справу шоком, він тримається сущі. Що йому в наші хвіли? Що йому в наші душі? Йому ніколи не знати, як ламається голос від розмови з тобою. Як висипає горло від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і кояться шрами твоєї світлої слини, що він може знати свої майстерні. Наші співи для нього такі нестерпні, наша запевність для нього така родина, відсутність віри для нього особливо. Салман тримав на вокзалі Кіоски. Госпи спалили якісь відморозки, і госпи спалили Вольксвагена, і роти з людьми є свої переваги. Спалили Салмана, інших лишили, пізнали лише за наколками на шиї. Ми прийняли стоячі між туману, що поставимо пам'ятник другу Салману, поставимо пам'ятник із чорного граніту, вшануємо пам'ять бійців на Ліквіду, світ собі з миром, брати по зброї, ветерани Трої, п'єдери герої, хто згорів на роботі, не ложить до пенсії, діти сонця, покоління вепсі. Вася повтався на хірі до кризи. Потім на фільмі з'явилися криси вийняли жирну часу, криси здали Васю начальству. Ось сидить, як моряк на причалі, впадає маразм такої печалі. Є мене, каже сусід, трансплантолог, витягнув з мене зайвий поток, продав щонебудь із внутрішніх органів. Найменші юзані, з різної погані. Головне, вовкнутися згода родини, далі хай розбирають на частини. А родина проти, наче це вирог, а хуй мені з ним, живу без ним. Хуй мені з їхніх пішов від дробів, продав все зайве. Буду як зомбі, почну харчуватися чужою кров'ю. Віддам борги своєму здоров'ю. Буду пити проти одного, щоб всі пережити і всіх забути. Зустрів нещодавно друга Артура, порядна родина, добра натура, дозенка заушки, сестра відмінниця. Всім відмінився, знову всім відмінився. Через сі вийшов в амністі, сидить, чекає благої вісті, співається в махах з боку ляда, по всьому кажемо. Порядок толку з ваших мирних зборів. Краще різати мінтів і прокурорів, палити суддів, палити дійничих, стріляти червоних, мішати коричневих, топити в лайні нового губернатора, а потім на загарщі рушити до завтра. Рвати побіг золотими хрестами, слати бомби заказними листами. Кожному банкіру і буржую, Ісус сказав, жити по фальшую. Відмінником, коли взяли скраденим латинником, було мені, каже, муторно і поязко пішов до громадянських поїздів. Місто власті підівельну частину, я ненавиджу цю країну. Кожен готовий змогтати за подачку.
будуть працювати просто за жрачку, щоб як змії, не показуючи витоку. Віддав своє трудове оборонне здання, вони сидять на стадіоні, сидить восени, сидить влітку, розповідає про трасову політику. Підпрасник змінився власник. Ліве поблоки кращий подрасник, наші традиції здати позиції, решту зроблять негри бразильці. Бути краще вдається не кожному. Чесний футбол занадто дорого коштує, все купується, все продається, окрім любові і нашого серця. Кожного з нас є свої заслуги. Провести колежачого землях республіки. Інших немає, це він рішніки. Це вони вирвали металом і нікелем, це вони погрібали все єдине разом з фабрик Донбасу російського газу. Це в них відбирали шахти і заводи. Вони говорили про замок свободи, про офшорні зони ринки Європи. І хвалила влада і не брали короби. Вони перші вирвались вперед під вітрилами, першими потім їх відстрілювали, їх хоронили, їх забували. Нічні небеса, чорні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпна.